І так, ми зараз з'їжджаємо нарешті з Трипілля. Уставши і задоволені. І люди, як вам поїздка? Дуже сподобалось. Дякую, що запросили. Ще раз поїдеш? Обов'язково. Ось. Вагнер. Огонь! Так. Не поїду. Ну-ка, Яко? Ну так, черговий раз поїду, Во, правильно. але вже не в Трипілля, а в Виточі. Ну, це ми ще вирішимо. Так, ся батька наша. Ну, ты як, рада я, конечно, да? Ой, конечно, рада. Ой, ты, боже мой, конечно. Ой, ты, боже мой. Ой, ты, красавица моя. Так. Наступного разу треба на 2 дні з наметами. О, тут я згодний, реально, класно. Да. Тому, друзі, якщо у когось є бажання, запрошую звертатися до мене приват або до Юрка Слюсара. І організуємо для вас офігенну таку поїздку у Трипілля. Тому якось так. Не ведіться, люди, не ведіться. Ні. Це черняхівської культури. Ви собі подумайте. До речі, да. Да. Тому всім... Центр Трипільської. Во, Трипільська. Черняхівська культура. Це Отак ось. Видатні місця археології України, так що там... Угу. Тому до побачення і звертайтеся до нас, до мене або до Юрка. Все, всім пока.